обидві команди будуть гристися, звичайно, і вони хочуть перервати ці серії. Чи зможуть? Ну, наразі команди рівного, як я вважаю, що вони не рівного класу, рівного стану. Можливо, більш вірогідно буде нічия, хоча я сумніваюся, що буде нічия, тому що буде, ну, буде бійня. Хто виграє, напевно, той, кому більше пощастить, напевно, а не той, хто майстерніший, тому що в плані майстерності команди однакові. Мені здається, що тут зараз команди в такому становищі, турнірному і ігровому плані, що насамперед думати будуть про результат. Там хтось, щоб забити один, бодай один гол, і все, і закритися, яскравої гри навряд чи буде, і щоб виділяти якісь сильні сторони, будуть під захистом обидві грати. Ну, як вказує практика, Львів таких, хоча є багато бразильців атакувальних, але інколи в них виходить якось зіграти там з Божою поміччю, не знаю з чим, на нуль виходить зіграти. І думаю, вони так і будуть грати. Попри все, я вважаю, що львівське дербі, воно найкраще в Україні, якщо оцінювати саме з поняття того класичного дербі, тому що ні київське, ні донецьке ніколи в історії незалежного українського футболу не перевершувало ці львівські дербі. Ну, зараз воно трішки не такого рівня, як було колись. Ці пам'ятні матчі, коли Карпати вибили футбольний клуб Львів з прем'єр-ліги, це всі пам'ятають. Але все одно, це матч особливої ваги. Це буде велика битва малих гігантів, як на мене. Команди цього року надзвичайно погано себе не радують, вболівальників своїх команд. Львів взагалі команда виїзна, їм, напевно, буде легше у Львові грати. Карпати виглядають симпатичніше в плані комбінаційної гри, в плані конструкції атак. Але в плані завершення атак, ну, наразі це жахливо. Та? І так само жахливо є в Кальві, грає в захисті. Хоча там багато бразильців є, але в нападі обидві команди не вражають. Ту гру вже, може, не кілька років, але вже останнім часом важко і дербі назвати. Ну, тільки на папері залишається якби дербі. Бо Карпати, що з Карпати в нас, що кілька місяців, що півроку, знаєте, як чоботи нові, а підошви голі залишаються. А команда глядачі втратили насамперед, болівальники інтерес до Карпат втратили, а до Львова в них так би і не мали навіть того інтересу. Для мене особисто ось ці зміни тренерів, що в одній команді, що в іншій, вони пішли на гірше для обидвох колективів. Ну, не знаю, як Санжару і Мазеру вдасться виправити ситуацію. Ну, зараз от при Володимирі Мазеру, наприклад, футбольний клуб Львів грає на те, щоб не пропускати голи, можливо, так само буде і під час дербі. Натомість Карпати якось не можуть збалансувати склад. Тобто можна сказати, що за підсумками попередніх матчів більше слабких сторін, ніж сильних. В Карпат сильним є, сильною є середина поля. В них хороша середня ланка. Вевка Львова сильною, ну, мені важко сказати. Ну, подивіться на очки, які команди має турнірні таблиці, і можемо вважати, що в них сильне. Ну, мало щось сильного є. Без сумніву, краще комплектовані, без сумніву, там гравці більш, мені здається, навіть технічно грамоті. Тому що ті бразильці, які є у Львові, ну, це такі, як на мене, трошки псевдо. Проект, без сумніву, вартує уваги. Цікаво, що підтягується і третя львівська команда. І я так думаю, що за цим матчем буде спостерігати не тільки вболівальники двох команд, а і Каруху, тому що, ну, без сумніву, всі львів'яни мріють, щоб було побільше команд в прем'єр-лізі. Цієї гри можна ще чекати і звільнення тренерів важливо результату, тому що обидва ситуації паскудні. Львів взагалі зараз за своєю грою виглядає одним з головних претендентів на виліт прямий. Але тут не справа в тренері насправді, тут справа в керівництві клубу і політиці, бо кого тренером не став, з такими виконавцями важко щось зробити. І цей матч дійсно поразка, що одних, що других, може бути останньою для тренерів. Зміни тренерів вже відбулися, ну це було б взагалі дуже смішно, якщо б і після цих дербі знову відбулася зміна тренерів. Скільки можна вже змінювати? Обидві команди останнім часом відштовхують своїх вболівальників частою і подекуди нелогічною зміною головних тренерів. І через це страждає малюнок. Ми бачимо, що обидві команди аутсайдери чемпіонату. І зміни Блаватського і тут в нас.
ну, у Львові в Луганську зміни, і в Карпатах зміни, Чижевського якусь. Я не поки не, наразі не видно, що вони щось дали, якийсь позитив командам. Ціна очків в цій грі буде надзвичайно велика. Це гра, без сумніву, принципова, і гра за 6 очок. Більш впевнений, що один другого шкодувати не будуть, і ноги будуть відривати цього. Львів має певну, ну, можливо, перевагу, тому що всі вважають фаворитом все ж таки Карпати. Я думаю, будуть вилучення, буде пенальті, і рахунок, очевидно, буде десь, напевно, 2-1 на рахунок зелених. Не здивуюся, якщо матч закінчиться безгольовою нічиєю і без якоїсь кількості великих моментів. А якщо хтось і виграє, то з мінімальним рахунком. Феєричної яскравої атакувальної гри в того матчу абсолютно не очікую. І навіть і підтримки не буде болівальників, які би гнали команди. Вже нікому вони останнім часом, на жаль, не цікаві. Ну, я би віддав невелику перевагу все ж таки Карпатам, оскільки отак за грою вони ледь-ледь переважають футбольний клуб Львів в останніх матчах. Ну, але це такий поєдинок суто львівський, в якому можуть бути будь-які варіанти. І одні, і другі мають приблизно 50 на 50, щоб забити. Думаю, в такій грі перший гол, хто перший заб'є, можливо, той і виграє. Можливо. А може бути, що буде феєричний результат. Тому що якщо команди... Головне, щоб нам ця гра сподобалася.